Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева. Вітаю вас сьогодні у випуску. Без грошей та їжі. 14 людей живуть на КПВВ Новотроїцьке. Чому з того боку їх не пропускають? У Покровську ремонтують дорогу обласного значення. Коли закінчать роботи? Сьогодні міжнародний день пива. Як проходить процес варіння і що радять бармени, аби напій смакував? Чотирнадцять людей з непідконтрольної Донеччини кілька тижнів живуть на КПВВ Новотроїцьке. Без грошей та їжі. Здебільшого пенсіонери лишилися просто неба, заблоковані противником. Миються з пляшок, сплять у наметах. Потрапити до списків, що дозволять перетнути кордон, люди прагнуть місяцями і добитися свого не можуть. Як виживають, застряглі на межі, розповіли моїм колегам. Миються з пляшок, речі сушать на деревах. Так облаштували побут жителі непідконтрольної території, яких противник не пропускає додому. Ці бутилки набираємо, ложимо на металічні листи, потім цією водою з бутилки купаємося. Світлана Расказова не стримує сліз і каже, почувається безхатченком, бо кілька місяців не може повернутися до рідної оселі. Вдома її чекає велика родина. Дочка з, ну, з сім'єю, син з сім'єю, родственники другі. На підконтрольну територію їздила перевірити домівку, яку залишила без догляду. Мою хату, коротше, обворовали раз, скрили сарай, дрова витащили. Надія Бондар із непідконтрольного Донецька на вільну частину України приїжджала, аби доглянути тяжкохвору подругу. Я приїхала больного чоловіка, схоронила, досмотрела, схоронила. Ну, границя була свободна. От свободи, от я попала у заключення. І незвісно, коли я відсюди вийду. Людмила Вострікова застрягла на кордоні після того, як з'їздила сюди оформити документи на померлого батька. Тому що треба було оформити через пенсійний фонд. Вони не можуть потрапити до списків, які вигадав собі противник. Хоча і неодноразово подавали документи, розповідає пані Надія. Все оформлено. А що толку? Нікому це не потрібно. Список нет. Они стирают. Нас эта сторона не обижает, наоборот, поддерживает. А вот та сторона не берет. Для тих, кого немає в переліку противника, винятків не роблять, говорять прикордонники. Були випадки, коли громадян пропускали через лінію розмежування до тимчасово окупованої території України. Втім, бойовики їх завертали, громадяни одразу не йшли назад, перебували в сірій зоні, що є доволі небезпечним. Відтак, жителям непідконтрольних територій зостається лише чекати. Вижити їм на умовному кордоні допомагають благодійні організації та рятувальники. Низький поклон людям, які нами дійсно займаються. Вони роблять кипяток, ми п'ємо чай. От хто, в общем, заварюємо, там мівіни нам видають. Ну, є, покушати є, що. Як би то ні було, вижити можна. Сьогодні противник відкрив КПВВ Оленівка. Але з цих 14 мирних жителів до списків потрапила лише одна людина. Інші надалі залишаться тут, на Новотроїцькому, чекати свого часу перейти кордон. Артем Попов, Дмитро Кузьминський, телеканал «Донбас». Дорогу обласного значення частково перекрили у Покровську. Рух там тепер однобічний. Усе через капітальний ремонт. Скільки ще триватимуть роботи, цікавилася Олена Успенська. Комунальники зранку працюють по вулиці Шосейній, що в Покровську. Тут стали до капітального ремонту дороги. Тому ділянку від мосту до вулиці Маршала Москаленка перекрили. Вона огороджена парканами та сигнальними стрічками. Рух тут лише односторонній. Подекуди – затори. Аби розвантажити дорогу, рух регулюють і комунальники, і поліція. Водіям, які прямують із Марнограда чи Краматорська, доведеться об'їжджати цю ділянку через приватний сектор вулицею Прокоф'єва. Відповідні знаки вже встановили. На цій ділянці наразі ускладнений рух транспорту, тому треба заздалегідь знижувати швидкість, дотримуватись дистанції та виконувати вимоги знаків об'їзду. Дорога тут давно потребує ремонту, скаржаться водії. Машини наші там не їздять, вони там повзають і вбиваємо ходу. Нужно доводить до конца, потому что, ну, если они уже начали ее делать, там как бы вся, весь отрезок дороги был плохим. Вартість робіт 70 мільйонів гривень. Замовник – Міськводоканал. Улиця буде працювати в одну полосу, стара полоса буде ремонтуватися. Закінчить одну
Нині дорожники знімають старий асфальт, укладати новий будуть з наступного тижня. Частину робіт планують завершити впродовж літа. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Нову зону відпочинку створюють у Маріуполі на березі Азовського моря. Приводять до ладу міський пірс біля яхт-клубу «Азовсталь». У ремонті допомагають металурги. Як саме облаштують цю територію та чи довго триватиме реконструкція, знають наші кореспонденти. Ганна на пляжі з сином і племінником. Каже, приходять сюди по кілька разів на тиждень. Гуляють на дитячому майданчику. А ось побігати на пірсі малечі не дозволяє, бо огорожа вся в дірках. Її терміново потрібно міняти. Ну, вона вже стара. Я вважаю, що повинно бути получше, покрепче. Не таке розстояння велике між зазорами. Пані Ніна відпочиває на узбережжі з родиною. На причал заходить зрідка. Він давно в аварійному стані, вважає жінка. Без обуви не можна, за перила взятися не можна. Ну, ржаве все, криве, неухожене. Та незабаром усе зміниться. На паркані повідомлення – вхід заборонено. Тривають ремонтні роботи. Вже зо два тижні тут працюють металурги. Комбінат імені Ільча виділив будівельні матеріали – дошки, металеву арматуру, бетон. А лагодять усе працівники «Метінвестпромсервіс». Виконується демонтаж ограждення, демонтаж старих металоконструкцій, плюс вирубка дефектного бетону, плюс изготовлення заготовок. Сборка металлоконструкции узлов опалубки армокаркасов и устройство железобетонного покрытия. Работа для этого выполняется без остановки 7 дней в неделю. Поэтому надеемся, что в скором времени получим обновленный пирс с новым качественным покрытием. Як тільки все це зроблять, підключиться місто. Тут встановлять нову огорожу, безпечну для дітей. Облаштують зони відпочинку. Вначале на місці елінгів, які сьогодні обустроєні, будуть організовані небольші такі точки, фудкорти. Також у нас тут будуть обустроєні місця для сидіння. Це буде вулична мебель, лавки, небольші вазони. А ще приберуть старі ліхтарі. Нове LED-освітлення вмонтують у перила по периметру пірса. Також організують спеціальні місця для рибалки. Пірс протяжністю в 300 метрів, поки проводять до ладу його східну частину. Роботи планують завершити до Дня міста. Ольга Григор'ян, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». Знову антирекорд. В Україні за добу понад 1400 інфікованих. На Луганщині також зафіксували найбільше випадків COVID-19 від початку епідемії – 11. Заразилися жителі Сєвєродонецька, Попасної, Лисичанська, Креміної, Новоайдарського та Новопсковського районів. У Донецькій області виявили 10 хворих на коронавірус. Масове отруєння шаурмою. В Йорданії понад 800 туристів ушпиталили у важкому стані. П'ятирічна дитина загинула. Всі вони, як запевняє місцеве Міністерство охорони здоров'я, отруїлися стравою, яку замовляли в одному закладі. Чи безпечно в спеку їсти шаурму в Україні? Перевіряла Валерія Семічихіна. Олексій приїхав до Маріуполя у справах і вирішив поснідати шаурмою. Запевняє, кухар, який її готував, викликав довіру. Действительно, если бы продавец был без перчаток, да, не защищен, то это действительно бы напрягло, я бы не стал там покупать эту шаурму. Хорошо, что у продавца были все меры защиты. Я, например, никого не призываю там, давайте есть шаурму. Я позволяю себе это там раз в полгода. Купил шаурму, поел. За рекомендацією хлопця вирушаємо до закладу. Кухар Реджаб зустрічає привітно, показує робоче місце та санітарні книжки. Запевняє, купувати вуличну їжу в нього безпечно. Кожен день свіжий, з м'ясом готуємо, самі кушаємо. Ми кожні 3 місяці даємо своє м'ясо, аналіз санітарний. А ще додав, влітку попит на шаурму збільшується. Тому що люди погуляють, зимою це не буває так, це движення. А це ще один заклад швидкого харчування. Туди нас не пустили, мовляв, через проблему з комунікаціями. Из-за этого сегодня не работаем. Вот водоканал вызвали сегодня. Если чистить, сегодня все, канал завтра открыто будет, работаем. Лікарі ж застерігають, антисанітарія на кухні та, зокрема, проблеми з водовідведенням можуть вплинути на якість готової страви. Брудна вода також є споживною речовиною не тільки для бактерій, ну, наприклад, для збудників вірусного гепатиту А.
Пані Віра фастфуд не купує, та й іншим їсти не радить, бо вважає краще готувати вдома. Взрослим людям, це, я вважаю, краще вдома щось, ту же котлету пожарив, да, або кусочок м'яса. Зараз, ради Бога, булочки, які хочеш, підібрав, зробив і все. І додає, у закладах швидкого харчування взагалі важко визначити свіжість продуктів. Медики погоджуються, мовляв, за соковитою скоринкою може ховатися небезпека. 4-6 годин на спеці приготовлене м'ясо, воно зіпсується. І споживач може наразитися на дуже небезпечні інфекції, наприклад, сальмонели. Якщо температура за вікном більше 15 градусів, зазначають фахівці, краще від вуличної їжі з невеликих яток взагалі відмовитися. Валерія Семічихіна, Володимир Безубляков, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Шостий сезон проєкту Ріната Ахметов «Дітям мирне літо» пройде в онлайн-форматі. Це пов'язано з карантинними заходами безпеки через пандемію коронавірусу. Проєкт, створений для дітей, постраждалих від війни, і направлений насамперед на відновлення їхнього психологічного здоров'я. Що ще чекатиме на учасників онлайн-табору, дивіться. Вони завзяті мандрівники. Навіть нетривалі подорожі, як-от у ботанічний сад, захоплюють дітей, каже їхня мама. Меня привлекают недолгие поездки. Вот узнавать историю, узнавать географию. Узнавать географию не по учебнику, а вот путешествуя. Озброївшись смартфонами, діти знімають природу і одне одного. Улыбнитесь, станьте вот туда. Фон красивый, тень, сонце, прекрасные фоточки. Минулого року діти Олени разом із десятками інших відпочивали у літньому таборі Святогорська. У межах проєкту Ріната Ахметов «Дітям мирне літо» вони відновлювали здоров'я, розважалися і знаходили нових друзів. Лагерь сам був дуже великий, і везде можна було погуляти. Ти йдеш по лісу, і в цей момент просто ти дишиш, виходить, везде дуже красиво. У зв'язку з карантином через пандемію коронавіруса шостий цьогорічний сезон «Мирного літа» відбудеться в онлайн-форматі. Головною подією стане проєкт «Кіноліто», завдяки якому діти набудуть базових навичок створення власного контенту. Діти дуже заінтересовані в тому, щоб вони вміли самі зробити якийсь відеоблог. Вони живуть в Ютубі, вони живуть в Інстаграмі, вони... Ну, це інше покоління. Ідея класна. Окрім того, для учасників будуть організовані онлайн-заняття з досвідченим психологом і лекції змінної безпеки. Фонд Рината Ахметова делает очень интенсивную обучающую программу, которая дает возможность детям не только отдохнуть, не только пройти психологическую реабилитацию, но и узнать много нового. До проекту приєднається амбасадор фонду Рината Ахметова, актор и ведущий Андрій Дебрін. Каже, онлайн-формат має свої переваги. Всім хочу побажати здоров'я і гарного відпочинку в проєкті «Мирне літо». Я так декілька тем підготував, які будуть цікавими для початку, саме для початку роботи в кадрі, саме для початку роботи з аудиторією. От, і ми будемо говорити саме про це. Актор не вперше спілкується з дитячою аудиторією. Він проведе майстер-класи з акторської майстерності і вже чекає на зустріч з учасниками першої зміни. Я дуже радий, що ця моя внутрішня мета і мета фонду Ріната Ахметова, вони так співпадають. Я от намагаюся донести, дати саме якісь от такі поради, які сходинками будуть для дітей. Вони допоможуть просто оминути якісь проблеми в майбутньому. Перша зміна онлайн-табору стартує 9 серпня. У ній візьмуть участь близько 100 дітей. Юлія Покідіна, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас». Яскраві кольори, сучасне обладнання та комфортні умови. У Маріуполі завершують реконструкцію дитячої хірургії. Нині там оновили фасад, покрівлю, стіни, проводять налаштування мереж. Коли установа прийматиме перших пацієнтів та які можливості з'являться в лікарів? Дивіться.
Маріупольське територіальне медичне об'єднання «Здоров'я дитини та жінки. Дитяча хірургія». Нині тут укріпили фасад, замінили вікна, відремонтували покрівлю. Всередині оновили стіни, водопостачання, освітлення, встановили сучасний ліфт, показує головна лікарка Наталя Сидоренко. Дуже великий плюс, тому що ліфт був зламаний в цьому приміщенні, не підлежав ремонту. Діток, які нуждались в дальнейшем в реанімаційній допомогі, ми транспортували на носилках собственними силами. Додає, незабаром у палатах з'являться меблі, а в кабінетах – сучасне обладнання. Одне з таких – рентген-апарат, розрахований одразу на 3 пацієнтів. Комфортні палати, в яких будуть стояти удобні кровати, м'який твердий інвентар, мебель, підводка газу, наличие консолей, а в одному місці – це і кислород, і воздух, і закись азота, і інші гази, чудесні лампи, які дозволяють також створити естественне освітлення. Такі ж розташують в операційних, показують медики. Одна – для планових операцій, друга – ургентна для складних. Хірурги додають, кількість тяжких операцій збільшилася. Тільки за останній рік виконали близько 2000. Ранення, взрывотехнічні, от ці всі. Дуже тяжко було, умови не було. А я думаю, що зараз взагалі проблем не буде. Дуже хороший ремонт, сучасний. Все, ми довольні будемо, а дітки тим більше. А це відділення ендоскопії. Спеціалісти підкреслюють, тільки за останні 3 роки у дітей вилучили понад 200 сторонніх предметів з дихальних шляхів та шлунково-кишкового тракту. Запевняють, у сучасних умовах якість роботи та можливості досліджень збільшаться. Непосредственно осмотр желудка, пищевода, кишечника, это бронхоскопия, это обследование бронхолегочного дерева. В ближайшем будущем будет цистоскопия, это осмотр и оказание помощи при заболеваниях мочеполовой сферы. А це кадри дитячої хірургії до ремонту. Стіни в тріщинах, фундамент відсутній, штукатурка обсипана, біля вікон дірки. Були й проблеми з мережами та утепленням. Та завдяки підтримці голови Донецької держадміністрації Павла Кириленка та тій увазі, яку президент України приділяє проєктам з відновлення Донбасу, сторічна будівля отримала нове життя. Суми, вложені в цей корпус, великі. Це совмісний проєкт міста і області. Областным бюджетом выделено более 83 миллионов гривен, которые пошли непосредственно на ремонт и частичную закупку оборудования. Город закупает оборудование для этого корпуса. Уже более чем на 16 миллионов оборудования закуплено. И планируется еще порядка почти 10 миллионов дозакупить оборудование. Маріупольське дитяче відділення хірургії та травматології – єдине в регіоні. Тут прийматимуть понад 100 тисяч дітей, наголосив міський голова Вадим Боченко. То есть сегодня вот юго-восток нашей области, он полностью будет пропускать через себя экстренных детей, которые случилась какая-то ситуация в части хирургических воздействий или в части травмы. То есть это 100 тысяч детей будет покрыто вот этим отделением. У планах відкрити медзаклад цьогоріч у жовтні. Анна Мальцева, Кирило Піхно, телеканал «Донбас». Більше 1000 сортів і статус одного з найпопулярніших напоїв у світі. Сьогодні Міжнародний день пива. Придбати його нині можна будь-де, та цікавіше приготувати самому, стверджують броварі. Як проходить процес варіння і чи справді пінне потрібно вживати тільки льодяним, питав Максим Чумак. Замість пляшкового – крафтове. Андрій почав варити пиво після того, як побував на фестивалі пінного. Хлопець за освітою – хімік, тож жартує, облаштувати усе було нескладно. Розповідає, потрібні лише 2 великі каструлі, рецепт і близько 5 годин вільного часу. Зважити всі інгредієнти, розрахувати пропорції, написати план дій. Безпосередньо зварити пиво, витратити час на охолодження, витратити час на підготування тари. Їдеш там в якесь інше місто, комусь в гості, звичайно, ти привезеш там пляшечку, і людині буде приємно, і це вже як початок гарного вечора. Аромат вкус грейпфрута, там, ну, там, більш тропічні тона, там, це все достигається за счет хмеля, ну, і определенних дрожжей. Серед найпопулярніших сортів пива – лагер, портер, стаут та ель. Для кожного своя технологія приготування і культура споживання, розповідають броварі. Процес приготовлення лагера, наприклад, ну, длиться не менше 21 дня. Храниться воно може і в нулі стояти, але його треба перед подачею
подогревается, вот, и тогда вот более аромат, вкус раскрывается ярче. Пожалуйста. Дякую. У скляному бокалі та з пінкою не менше 2 сантиметрів. Так радять подавати напій бармени. Справжній смак пива розкривається лише після третього великого ковтка. У багатьох містах Донеччини є власні броварні. Зокрема, Маріуполь має більш ніж столітню пивну традицію, розповідають у краєзнавчому музеї. Перший завод відкрився тут наприкінці 19 століття. До того напій готували лише в домашніх умовах. Розливалася в бутилки і в бочки. І спеціальна бутилка була, вона не требувала етикетки, от вона в нашій експозиції. На ній є рельєфна надпись. Пивоваренный завод Сибіра, Маріуполь. Однак надто захоплюватися пивом, як і будь-яким спиртним напоєм, медики не рекомендують. Алкоголь начинает всасываться в ротовой полости, человек чувствует легкое опьянение, но затем оно проходит. И на пол-литре пива люди обычно не останавливаются. І додають, один кухоль напою приблизно дорівнює 50 грамам горілки. А для тих, хто зловживає хмільним, медики ввели термін «пивний алкоголізм». Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». На сьогодні це все. Будьте здорові, гарних вам вихідних. До зустрічі в ефірі.